Двоє поранених наших бійців. Бойовики збільшують кількість обстрілів та їхню інтенсивність. Як минула доба на фронті, детальніше розповість наш кореспондент Анастасія Федченко. Вона з нами наживо. Настю, вітаю, вам слово. Настя, доброго ранку. Двоє українських захисників поранені на фронті внаслідок ворожих обстрілів. 14 разів російські окупанти обстріляли наші позиції минулої доби. 4 рази противник використав зброю, заборонену мінськими домовленостями, так і з мінометів. Калібру 120 мм окупанти гатили по наших опорних пунктах біля Новолуганського. Це Горлівський напрямок. Із мінометів калібру 82 мм кремлівські найманці вдарили по оборонцях Павлополя та Кримського. Під вогнем кулеметів та гранатометів Піски, Опит, Мар'їнка, Славне, Красногорівка, Старогнатівка, Чермалик та Лебединське. На ворожі обстріли українські військові давали адекватну відповідь, тож за даними розвідки, напередодні одного російського окупанта було знищено й 11 поранено. Також у російсько-окупаційних військ практично на всій лінії фронту пройшла ротація і активізувалися ворожі диверсанти. Ось що розповідають українські армійці. Подлазят очень часто, ну, в тем более в таку погоду, как бы, ну, плохо видно, и поэтому они пользуются этим моментом. Ну, людей много стало, как бы слышно звуки, все остальное, техника, гул, наблюдаем каждый день. Поки гусенична техніка, а це бойові машини піхоти і танки у бік наших позицій не працюють, однак українські армійці відзначають ескалацію конфлікту, кажуть, збільшилася кількість обстрілів, ворог переважно застосовує великокаліберні кулемети та гранатомети, намагаються підібратися диверсанти, як я вже говорила, на шквальні обстріли наші вояки відповідають. Сьогодні вночі були провокації, але ми адекватно реагували на цей вогонь в нашу сторону і придушували своїм вогнем. І досить вдало. Що це означає? Ворог припинив вогонь і до ранку все було добре. І наразі це вся інформація. Більше дивіться вже у наступних випусках. Настя. Я вам дякую. Це була Анастасія Федченко, наш кореспондент із передової.